Я кусочка не говорю, написала, що від виробника. Який то виробник? А яка? Що, 60-80 гривень, там була та сама по 45 гривень. А нині вона по 60, по 80. Він ходить, улибається, бо люди на свята остатну копійку, бо хочуть щось придбати. А вони готові нажити ще і кармани собі набити, шкіру з нас дерти. От дитина інвалід другої групи, вона відколи є, вона ще нічого не отримала. А там відмічає, порадів кричать. Дають безплатно, дають кошики, дають. Що їй не дають? Вона не має батька, вона ще лишила сиротою, її батько загинув. Я інвалід, я пенсіонерка, вона інвалід. Що нічого не дають? А чому вони по радіо так говорять? Чому вони самочечі це не наставили? А чому вони говорять, що вони малі? Що вони малі йдуть на ринок? Чого йти на той ринок? Такі ціни, що? Ціни такі самі, як в магазині. Та ще й більше. Ну чому вона, я знаю, от його машину знаю. Брала колись по 45, то ж саме. Нині по 60-80. Готові три рази підняти ціну, бо вони хочуть на жерти, бо їм не вистачає ніколи не вистачає.